Оця медаль чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, яку, може, чуть-чуть збулася. Це тільки початок. Першу суточку я боровся з спортсменом з Білорусі. Змагання добре почались, вигравши його 10-0. Ну, потім віддав, можна так сказати, реванш спортсмену з Турції, якому я програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал, вигравши його 7-5. За вихід в фінал чуть-чуть не вийшлося, може, не дослухався пора тренерів, може, поспішив. Не вийшло виграти схватку у спортсмена з Азербайджану. А за третє досить вдало відборовся, вийшов впевнено. Готуватися до змагань Володимиру Войтовичу допомагав його тренер Володимир Лучанко. Має бажання, має такий вогник в очах і викладається на тренувках. І тоді терпіння, труд. Ми йшли до цієї медалі не так, що от один тиждень, а це великий труд, і це, напевно, останні 2 роки. Ми хочемо завжди бути першими, бо якщо ми спортсмени, і ми стремимося бути ліпшими, першими. Вийшло третє, ми цим результатом ми довольні. Це диплом Володимира Войтовича з чемпіонату світу. За третє місце, бронзовий призер. Дуже довольні, хочу відпочити. І з нового навчального року будемо займатися, тренуватися. Володимиру Войтовичу 17. Греко-римською боротьбою займається 8 років. Починав з маленького залу, з 26-ї школи, де показував перші результати на маленьких змаганнях по дітям. Ще завойовував медалі на таких турнірах, міжнародних стартах. Спортсмен каже, тричі перемагав на чемпіонатах України у 2018 та у 2019. А цьогоріч бронзові медалі привіз з чемпіонатів Європи та світу. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.